Окей, значить, давайте все ж таки ближче познайомимось, тому що я у вас так пари не вів, і відповідно заочно фактично ми з вами знайомі. Звати мене Ігор Вікторович Мірошниченко. Я у вас буду викладати цей курс, його ж я буду і вести, його ж я буду і приймати, і в результаті у нас з вами має бути іспит. Тут для вас я залишаю контакти і організаційні. Давайте одразу питання повирішуємо. Значить, у нас з вами будуть лекції, у нас з вами будуть лабораторні, практичні. Подивимося, наскільки там, ну, на папері рахувати в сучасних умовах, напевно, що не найкращий варіант, але можливо, щось, якісь там тести проходити, все ж таки будемо. Матеріали. Поки що, наскільки я знаю, в мене немає доступу до матеріалів на в Moodle, тому всі матеріали у вас будуть за ось цим посиланням. Давайте зараз я вас одразу зорієнтую. А, ні, не за цим посиланням. Значить, виберете. Я в чат кидаю посилання. Заходите на сайт. Тут зверху є закладинка лекторій. Знаходите вашу дисципліну. В нашому випадку це прикладний статистичний аналіз. І ось тут потрошку я буду викладати відповідно посилання на слайди, на відео. Відео буде на Ютубі. Будь-який момент. Якщо будемо писати якийсь певний код, то відповідно він тут буде, і тут же будуть завдання. Формат здачі будемо обговорювати вже безпосередньо на заняттях. Тобто ось у вас постійне посилання на матеріали цього курсу. Вони ж є в презентації. Презентація вже є викладена в даному випадку. Ось ця перша презентація, яку я вам сьогодні буду щось розповідати і показувати. Деякі певні аспекти і нюанси розкажу. Ну і відповідно організаційно, що ще? Якщо у вас виникають питання, ви можете піднімати руку, ви можете, ну відповідно, якщо на це буде час, задавати ці питання і уточнювати, можете писати в чат, можете піднімати руку і тоді голосом. Ну, в будь-якому випадку не соромтеся задавати питання, це нормально. Не соромимось, тому що багато всякого різного тут нам необхідно буде з вами досліджувати. У нас всього з вами 4 лекції, це дуже і дуже мало. За 4 лекції, Бог я знаю, що я вам встигну розказати, але сподіваюся, що будемо насичено все ж таки працювати. Тут так само є всі мої контакти, якщо хочете, додавайтеся і тому подібне. Ще один певний нюанс, за рахунок того, що я викладач і в мене є контакти з компанією DataCamp, ви через мене можете отримати абсолютно безкоштовний доступ до всіх їх курсів і отримувати сертифікати, проходити сертифіковані програми, отримати, коротше, там всякі привілегії. Ну і так само там же всередині є і всякі хмарні засоби обчислення, і у вас все це буде абсолютно безкоштовно. Працює це наступним чином. Через я створюю групу, ця група функціонує півроку, і я таку неформальну освіту намагаюся підтримувати постійно. Тобто це вже зараз четвертий, здається, потік, тобто я вже 2 роки чи 1,5 роки приблизно підтримую всю цю історію. Народ проходить не тільки з КНУ і з КНЕУ, ну, оскільки ви знаєте, що я ще й в КНЕУ викладаю. От, і відповідно, в деяких випадках таке проходження навіть зараховується як додаткові бали. Це в залежності вже від університету і від тих умов, які надає сам університет. Що необхідно зробити? Вам необхідно приєднатися до мого телеграм-каналу за ось цим посиланням, яке тут є. Відповідно, зареєструватися спочатку, там є інструкція, в інструкції розповідається, що вам необхідно спочатку зареєструватися в самій системі DataCamp, і потім за посиланням, тут наголошую, що саме за цим посиланням, вам необхідно після того, як ви залогінилися, переходите за цим посиланням, і ви автоматично додаєтеся з усіма правами до цієї групи. Ця група функціонувати буде до 11 квітня 2024 року. Після цього я відкрию новий потік. Це можливо там з затримкою плюс-мінус пару днів, але, як правило, вже там 12 квітня ця група буде нова відкрита. І, відповідно, вона знову ж таки до жовтня місяця буде підтримуватися. Ви зможете проходити курси абсолютно безкоштовно. Так само і після закінчення університету, якщо захочете,
так само проходьте. Дата Кем заточений якраз на аналіз даних, Data Science, машини навчання і тому подібне. Там досить багато курсів. Не всі вони круті, але є досить непогані. Там є треки, відповідно, там під Data Science, під Data Аналітику, під Data Engineering і тому подібне. Відповідно, обирайте ті треки, котрі вас цікавлять, ну і відповідно займатися неформальною освітою, оскільки в нашій з вами спеціальності це дуже-дуже важливо постійно підтримувати себе в тонусі і вчити щось нове. Окей, у нас з вами сьогодні тема, наскільки хто не побачив, називається лінійна регресія. Я розумію, що, скоріше за все, у вас вже є якісь певні знання, я сподіваюся, з лінійної регресії, тим більше, що вже ново ви проходили і кореляційний аналіз, але ми трошки з моєї гребенки, да, я вам розкажу про кореляції, про ті різноманітні ситуації, які у нас можуть виникати в зв'язку з кореляцією, і далі почнемо говорити вже про лінійну регресію. Єдине, що одразу хочу сказати, що оскільки у вас там паралельно йде курс про машини навчання, ми все ж таки будемо вдаватися більше подробиці саме зі статистичного виводу. Тобто дивимось на всі ці питання під призмою статистики. Не, ну, коротше, трошки пізніше розкажу, в чому саме різниця. У нас буде цікавити саме більше інтерпретованість, тому що дуже багато задач, де необхідно не тільки там просто наблендити багато-багато моделей і отримати найкращу там метрику якусь певну, а все ж таки зберегти якусь певну інтерпретованість, і ось якраз статистичний аналіз нам в цьому допомагає. Значить, загалом, що таке у нас кореляція? Кореляція – це у нас такий якийсь певний показник, насправді досить багато, коли ми говоримо про кореляцію, як правило, ми говоримо про кореляцію Пірсона, яка оцінює лінійність взаємозв'язку. Саме лінійність. Хоча, насправді, поруч із кореляцією Пірсона ще існує досить багато різноманітних інших. І, насправді, це такий показник, який, як правило, змінюється від мінус одиниці до одиниці, і в залежності від того, до яких граничних значень цей показник наближається, це буде вказувати на те, чи існує прямий лінійний взаємозв'язок, прямий обернений взаємозв'язок, або взагалі така кореляція взагалі-то відсутня. Ну, сподіваюся, що ви вже магістри і вже щось про таке чули, але насправді тут підводних каменів існує досить багато. Справа в тому, що взагалі-то є ще такий показник, як коваріація, це взагалі такий узагальнений показник взаємозв'язку між двома змінами. Ну і відповідно він намагається якимось там чином розказати, як очікуване значення наших показників в середньому співставляється з очікуваним значенням іншого показника. Ну, взагалі-то, наче й непоганий показник, але насправді інтерпретувати його досить складно, тому що він залежить, якщо подивитися на формулу, сподіваюся, що ви формулу читати вмієте, то вся ця історія досить сильно залежить від розмірності наших з вами показників. Ну, тобто, якщо показник вимірюється в сотнях або в тисячах, ну, відповідно, коваріація так само буде досить висока. Якщо в десятках і одиницях, то, відповідно, менший. Ну, і, відповідно, інтерпретація не дуже прикольна. Відповідно, ну і плюс немає якихось певних обмежень, тобто коваріація змінюється в довільному розкиді, і відповідно це призводить до того, що інтерпретувати саме результат коваріації нам стає досить складно. І відповідно у нас з'являються конкретні показники кореляції. Це кореляція, якраз вона є похідною від коваріації, вона намагається нормалізувати якраз на розмір і намагається пояснити, що ж у нас відбувається між двома показниками. Ну, як бачимо, ми просто ділимо коваріацію, такий загальний показник коваріації, ділимо на множення двох стандартних відхилень. Ну, і сподіваюся, що не треба пояснювати після попереднього півріччя, що таке у нас стандартне відхилення, хоча якщо такі питання будуть, ну, будемо з вами завтра, коли зустрінемось офлайні, окремо, якщо потрібно, ще додатково розкажу, поясню. Значить, коефіцієнт кореляції у нас змінюється від мінус одиниці до одиниці, де мінус одиниці – це прямий обернений взаємозв'язок, одиниця – це прямий лінійний взаємозв'язок. Коли у нас коефіцієнт кореляції знаходиться в районі нуля, це означає, що саме лінійного взаємозв'язку цей коефіцієнт кореляції дослідити в даному випадку не може. Хоча насправді може бути взагалі існує взаємозв'язок, просто він може бути нелінійний. Кореляція, як правило, ми все ж таки досліджуємо кореляція Пірсона, вона досліджує саме лінійність взаємозв'язку.
Значить, іноді ви можете зустріти не формулу розрахунку не через коваріацію, а через середні і спостереження. Ну і це, власне, є наш з вами коефіцієнт кореляції Пірсона, який, я сподіваюся, що ви вже з ним досить знайомі. Тут я вам всередині самого презентації залишаю додаткові посилання. Ви можете тут, наприклад, є така симуляція, можна погратися з коефіцієнтами кореляції. Рухаємо ползуночок і бачимо, як в нас буде змінюватися наша хмара розсіювання і оця регресійна. Пряма, пряма лінійна регресія, є її рівняння, є середні, бачимо, як вони змінюються. Ну, відповідно, це нам дозволяє зрозуміти, наскільки сильний або не сильний взаємозв'язок між нашими змінними у нас з вами з'являється. Окей. Але насправді, якщо повернутися до статистики, що ну окей, супер, у нас є кореляція, начебто ми можемо з нею працювати, ми можемо якісь там дві величини порівнювати між собою, чи існує. До речі, забув сказати, тут важливо є підкреслити той факт, що кореляція вона не пояснює і не показує причинно-наслідковість. Дуже часто зустрічаю таке хибне мислення, що коефіцієнт кореляції, він показує причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, що ось у нас є Y, і оскільки ми позначили оцей показник Y, відповідно, оцей коефіцієнт кореляції вказує, що ось у нас при зміні X відбувається така-то зміна Y. Ні, коефіцієнт кореляції просто пояснює, наскільки вони взаємопов'язані. Тобто, як у нас відбувається одночасна зміна одного показника при зміні іншого, а не причинно-наслідковість. Це важливий нюанс, тому що саме причинно-наслідковість ми вже оцінюємо за допомогою регресійних задач. І тобто це ми проводимо певний такий експеримент, виводимо якусь певну гіпотезу і говоримо про те, що ось давайте припустимо, що у нас є Y, у нас є X, і давайте тепер спробуємо пояснити, наскільки вони як у нас X впливає, відповідно, на Y. Ну і, відповідно, якщо говорити про кореляцію, то необхідно вміти її оцінювати. І тут з'являється у нас статистика. Статистика, статистичний вивід у нас, як завжди, працює через статистичні тести, які говорять про те, що ось ми отримали коефіцієнт кореляції. В нашому випадку, хай це буде коефіцієнт кореляції Пірсона, нам необхідно пояснити, наскільки ж він є статистично значущим. Тобто, якщо ми будемо повторювати експерименти, робити вибірки, підвибірки даних з нашої генеральної сукупності, наскільки дійсно ми не випадково отримали цей коефіцієнт кореляції, а саме, що він є дійсний і в генеральній сукупності у нас дійсно відбувається такий взаємозв'язок між двома оціма змінними. Для цього у нас є те критерій, який, власне, як ми бачимо, по формулі використовує саме коефіцієнт кореляції, використовує кількість спостережень і коефіцієнт детермінації. Про коефіцієнт детермінації ще окремо будемо говорити, ну, цей R-квадрат, який ви зараз бачите на екрані, ми про нього трошки пізніше ще з вами будемо говорити. Ну, і, відповідно, далі, що у нас відбувається, у нас є критичне значення, у нас є розрахункове значення, нам необхідно порівняти, або можемо розрахувати так званий показник p-value, і якщо у нас, умовно, скажімо так, p-value менше за 0,05, за оцей рівень значущості, то можемо сказати про той факт, що у нас є всі підстави відкинути нульову гіпотезу, а нульова гіпотеза говорить про те, що у нас дійсна кореляція, вона дорівнює нулю. Альтернативна гіпотеза говорить про те, що коефіцієнт кореляції у нас не дорівнює нулю. Ну, взагалі-то перевіряти кореляцію за допомогою цього тесту можна і деколи інколи навіть потрібно, але ми можемо піти навіть трошки глибше, і зараз подивимося, куди нас все це заведе. Значить, критичне значення критерії студента для рівня значущості альфа 0,05 і n-2, ну, тому що у нас всього два спостереження, верніше, дві зміни, у нас буде дорівнювати 2,045. Ну і, відповідно, ми рахуємо якесь певне розрахункове значення критерію, порівнюємо з цим табличним значенням, ну і відповідно можемо порівняти. Якщо більше, то відкидаємо, якщо наше розрахункове значення цього критерію, воно більше за критичне значення, ну відповідно ми можемо, у нас є підстави відкинути нульову гіпотезу. Якщо ні, то у нас таких підстав немає. Або, знову ж таки, можна все це зробити через p-value. Значить, коли ми можемо взагалі використовувати оцей критерій студента для перевірки гіпотези про кореляцію? Ну,
Тут насправді досить багато обмежень, як в принципі і в багатьох статистичних тестах, у нас досить багато нюансів з'являється. Що виявляється, що ми можемо його використовувати тільки якщо у нас взаємозв'язок між нашими двома змінними, він дійсно є лінійним і монотонним. Тобто це означає, що він або тільки зростає, або спадає в одному напрямку. У нас не повинно бути якихось екстремальних значень, і розподіл змінних бажано, щоб був рівномірний. Ну, якщо подивитися на практику, то взагалі-то така штука зустрічається досить рідко. Ну і відповідно, якщо якесь з цих припущень нас не спрацьовує, ми можемо перейти до непараметричних якихось варіантів критерію розрахунку. Це у нас коефіцієнти кореляції Спірмана, Кендела і ще є ціла низка різноманітних інших. Ну, взагалі-то і вони так само можуть давати якісь там неточні показники. Вони, як правило, працюють на основі рангів. Тобто, якщо критерій студента класичний, він працює з номінальними значеннями, то кореляція, верніше, коефіцієнт кореляції Пірсона, він працює з номінальними значеннями, то коефіцієнт кореляції Спірмана, він працює з рангами. Тобто ми впорядковуємо значення, даємо їм там ранги, і потім порівнюємо ранги між двома змінними. Ну, окей, хай працює, деколи можемо його порівняти між собою, можемо проводити навіть якісь певні експерименти, подивитися, як часто помиляється один чи інший показник. Знову ж таки, чому, коли ми досліджуємо кореляцію, нам потрібно обов'язково ще будувати візуалізацію? Взагалі, коли ми з вами щось досліджуємо, нам дуже важливо поруч з цим дослідженням, суто математичним, нам обов'язково потрібно мати якісь візуалізації наших експериментів. Справа в тому, що світ знає досить багато прикладів того, що коли ми розраховуємо показники, нам здається, що все відбувається за одним законом, то якщо будемо будувати якусь додаткову візуалізацію, то ми побачимо, що все насправді не так. І у нас, відповідно, для цього є декілька прикладів. Я вам навожу тут два приклади. Це квартет Enscombe. Це набір даних, в якого на кожному графіку у нас є 4 різних набори даних. І в кожному цих наборів даних у нас коефіцієнт кореляції приблизно 0,87. Здається, наскільки я пам'ятаю. От. І якщо візуально подивитися, то очевидним стає той факт, що, наприклад, в наборі даних 2 у нас взагалі-то існує нелінійний взаємозв'язок, але при цьому лінійність так само залишається 0,87. Ну, здається, мені так приблизно, я так по пам'яті пам'ятаю. Відповідно, якщо ми, наприклад, в третьому наборі даних просто приберемо цей викид, то взагалі тут абсолютно прямий лінійний взаємозв'язок. Ну і, відповідно, тут так само, якщо ми приберемо, тут так само буде взаємозв'язок, ну, взагалі-то майже відсутній, тому що у нас там тільки X є константою в районі 8. Тобто не забуваємо про те, що нам завжди з вами не обов'язково потрібно візуалізовувати якісь, мати і статистичні якісь розрахунки, і поруч з ними робити якісь адекватні візуалізації розподілу, гістограми, точкові діаграми і все-все-все. Те, що ви вже, я сподіваюся, вмієте і знаєте, як цим користуватися. Інший варіант – це таких самих містифікацій з приводу коефіцієнту кореляції не тільки насправді. Це ще один такий класичний приклад набір даних динозаври, да? Хоча насправді тут тільки один набір даних динозавриків. Це набір даних, де є декілька груп даних, і в котрих середнє по іксу, середнє по ігреку абсолютно повністю співпадає, і коефіцієнт кореляції між цими іксами і ігреками так само є абсолютно однаковим. Тобто можна було б сказати, що ось у нас там є, здається, там 8 наборів даних, і між ними взагалі ніякої різниці немає. Ну тому що середнє по ігреку однакове, середнє по іксам, по всім іксам однакове, ну приблизно однакове. І коефіцієнт кореляції так само однаковий. Якщо ми почнемо їх візуалізовувати, то ви побачите, що ну, взагалі-то там щось таке чудернацьке намальоване, ну, наприклад, динозаврик. Це спеціально був створений такий набір даних, і відповідно він якраз досить непогано демонструє нам про те, що нам завжди потрібно мати якусь певну візуалізацію під рукою і порівнювати наші результати з візуалізацією. Як можна порахувати кореляцію? Я буду показувати приклади на Python. Якщо хочете використовувати R, взагалі то це просто інструмент або марка інструменту, да, можна навіть так сказати,
не важливо, чим ви будете користуватися. Варіантів, як справило, і в R, і в Python є багато. Ну, відповідно, можна через NumPy, SciPy, Pandas і тому подібне порахувати. Ось у нас є набір даних про продажі відеоігр, різноманітних відеоігр по регіонам, тобто там Сполучені Штати, Європа, Японія, інший світ і загалом по світу, якісь там, в якихось показниках вся ця історія вимірюється. Ну і відповідно, яким чином ми можемо порівняти, наприклад, тут порівнюємо продажі в Північній Америці і загалом у світі. Як бачимо, в даному випадку взаємозв'язок між цими двома даними, оскільки це вибірка даних, вона дорівнює 0,94, тобто близько цей показник до одиниці. Це говорить про те, що у нас досить сильний лінійний взаємозв'язок. Ну і це логічно, тому що взагалі-то очевидно, що глобальні продажі вони напряму залежать від продажів в якомусь певному регіоні. Можливо, навіть тут сума цих чотирьох показників вона і є результуючим по п'ятому показнику. Але тим не менш, тут так само є, як можна порахувати, через SciPy. Тут так само у нас є різноманітні показники і Пірсона, і Спірмана, і Кендела. Формули у них трошки відрізняються, ну я маю на увазі саме математичні формули. Але, як бачимо, тут у нас так само виводиться і ще такий прекрасний показник, як P-Value, за допомогою котрого ми можемо пересвідчитися, чи дійсно цей показник є статистично значущим. Ну, як бачимо, Пірсон у нас дає, повертає нам 0,94, Спірман 0,79, Кендел 0,67. Ну і в будь-якому випадку по кожному з цих показників у нас P-Value менше за 0,05, відповідно, і дійсно існує статистично значущий взаємозв'язок у генеральній сукупності між цими двома показниками. Ну і в Pandas так само можна всю цю історію зробити. Тут нічого прям складного так само немає. Беремо, вибираємо два стовпчики, використовуємо метод core і в дужках задаємо просто метод. За дефолтом, здається, використовується Pearson. Ну і відповідно отримуємо той результат, котрий ми захочемо. Окей, але насправді слід сказати тут окремо, що є багато ще додаткових, і світ кореляції він розвивається і не стоїть на місці. Є ось такі майн-показники, алгоритми, які використовують для виявлення нелінійних залежностей. І взагалі-то світ, як ми знаємо, досить часто буває нелінійним. Ну і, власне, саме такі от страшні штуки з'являються в світі статистики для того, щоб пояснити, що дійсно ми можемо оцінювати взаємозв'язок між двома змінними не тільки лінійно, а ще і нелінійно. На цьому графіку у вас є, наприклад, різні варіанти того, що у нас з вами може відбуватися, ну, у вигляді діаграм розсіювання, і, відповідно, коефіцієнт кореляції Пірсона розрахований і оцей мік показник критерій. І бачимо, що, наприклад, ось тут взаємозв'язку критерій Пірсона він взагалі не бачить. Давайте я ближче зроблю. Отут критерій Пірсона, коефіцієнт Пірсона він взаємозв'язку не бачить, а мік, бачите, він в районі 0,7 каже, що все ж таки якийсь там взаємозв'язок між цими змінними існує. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто ось тут посилання вам залишаю. Дивіться, ознайомлюйтесь. Взагалі це бібліотека, яка, здається, написана на C чи на C++. І є відповідні API і для R, і для Python, і тому подібне. А взагалі, можливо, для когось відкрию секрет, більшість бібліотек, котрі ви використовуєте і в R, і в Python, вони взагалі написані або на C, або на C++. І R, і Python виступають просто таким собі клеєм, за допомогою котрого ви звертаєтеся до тих бібліотек. Тому цей холівар я не підтримую. Окей, давайте повернемося ще, згадаємо про генеральну сукупність і вибірку. Я точно знаю, що вам про цю історію розповідали, але давайте все ж таки нагадаю, чому ми взагалі порівнюємо сукупність і вибірку. Генеральна сукупність, нагадаю, що це таке. Генеральна сукупність – це сукупність всіх спостережень про той об'єкт, що ми досліджуємо. Ну, наприклад, це хай буде середній зріст людини, або зріст людини, да? Або середній хай буде, окей, хай буде середній зріст. Ми хочемо дослідити середній зріст людини у всьому світі. Очевидно, що ми доступу до всієї цієї інформації не можемо мати, тому що кожної секунди, кожної хвилини хтось народжується, хтось вмирає з різних причин. І, відповідно, всіх одночасно опитати ми фізично не зможемо, тому ми можемо зробити якесь певне наближення. Це наближення ми можемо зробити за допомогою вибірки. Тобто вибірка – це якась репрезентативна
представлення генеральної сукупності. Ну, так само, як працює, наприклад, екзит-поли. Екзит-поли на виборах, вони розташовуються, як намагаються покривати якомога більшу різноманітну площу території країни, і, відповідно, опитують різні верства населення. І, відповідно, таким чином вони намагаються оцінити те, що буде відбуватися на виборах ще до того моменту, як вибори закінчуються. Як бачимо, якщо це дійсно неопереджені екзит-поли, то на проведений екзит-пол, то такі результати вони показують досить високу точність саме з того точки зору, що ми обрали репрезентативну вибірку. Давайте повернемося до того, що у нас є все ж таки тема лінійна регресія, і давайте собі представимо, що у нас є проста лінійна модель. Я сподіваюся, ви знаєте, що таке проста лінійна модель. Знаєте чи не знаєте, поставите плюсики в чат, хто знає, або мінуси, кому потрібно пояснити. Ми намагаємося пояснити Y за допомогою X. І у нас є такі параметри моделі – бета нульовий, бета перша, хоча насправді ви можете побачити, що там і альфа може бути, і гамма, і все, що завгодно, і W, і, коротше, гамма, все, що завгодно може зустрічатися. Це просто кожен автор кожного підручника дуже любить усі ці формули якимось там чином максимально змінювати, щоб якось відрізнятися від основної маси. Я використовую бета нульовий і бета перша. От, тепер дивіться, у нас є генеральна сукупність, і у нас в генеральній сукупності зібрана вся інформація. І начебто, якби ми зібрали з вами всю інформацію про генеральну сукупність, ми могли би абсолютно точно за допомогою цієї лінійної моделі описати цю генеральну сукупність. Ну, представимо, що ми говоримо про те, що в цій генеральній сукупності у нас є лінійний взаємозв'язок. Окей. Тобто у нас є Y – це залежна зміна, у нас є X – це незалежна зміна. У нас є параметри моделі, бета нульова і бета перша, тобто ми оцей лінійний взаємозв'язок описуємо таким лінійним рівнянням. У нас ще є такі випадкова складова, як U. Відповідно, це якісь випадкові збурення, які завжди у нас з'являються в генеральній сукупності. Без цього ми не можемо взагалі існувати, у нас завжди є якийсь певний шум, він завжди залишається. От, і тут ми залишаємо за дужками про те, що ми робимо гіпотезу, що в генеральній сукупності у нас дійсно є лінійний взаємозв'язок. От, і що ми робимо? Ми беремо вибірку з нашої генеральної сукупності, оскільки ми досягти до генеральної сукупності не можемо, ми хочемо оцінити ці параметри бета нульове і бета перше, наскільки ми можемо точно досягти значень генеральної сукупності за допомогою вибірки. Тобто ми взяли там, умовно, у нас був мільйон спостережень, ми з них, ну, цей мільйон, умовний мільйон, ми досягти його не можемо, тому що він завжди то 999, 1999, то 1 мільйон 1, і він постійно змінюється. З кожною секундою він змінюється. Ми досягти його постійно не можемо. Що ми робимо? Збираємо репрезентативну вибірку, незміщену, адекватну. Зібрали, і з допомогою цієї вибірки ми намагаємося побудувати моделі регресії, котра буде описувати те, що у нас відбувається в генеральній сукупності, за допомогою цього лінійного рівняння. І ось ми отримаємо в результаті якісь параметри моделі, які оці бета з кришкою, бета нульове і бета перша з кришкою, котрі є наближеним показником того, що у нас відбувається в генеральній сукупності. Само собою, що будь-яка модель, вона у нас повертає якусь помилку. Тобто не буває ідеальних моделей, ну або якби ми зібрали абсолютно повністю всю генеральну сукупність, то помилки у нас взагалі не було. У нас була різниця дорівнювала б нулю. Але все одно, як правило, ми все ж таки досягти генеральної сукупності не можемо, і тому наша модель завжди буде трошки помилятися. Але ми намагаємося мінімізувати саме цю похибку. Окей. Ми отримали ці параметри моделі, і нам тепер потрібно... Зараз я не говорю про інтерпретацію цих параметрів моделі. Нам необхідно тепер зробити якимось чином отримати ці параметри моделі. Яким чином ми можемо їх отримати? Ну, взагалі, варіантів того, що ми можемо, яким чином ми можемо отримувати ці параметри моделі, їх насправді ціла купа. Да, звертаю вашу увагу, що бачите, що в нас тут Y без кришки, тобто ми начебто досягаємо генеральної сукупності з якимось певним відхиленням. А ось тут у нас саме ці Y з кришкою, це саме ті значення, котрі повертає нам математична модель. От, і це є якесь певне наближення генеральної сукупності. Ну і тут, власне, у нас з'являються дві альтернативи. Ми можемо інтерпретувати результати, ми можемо щось прогнозувати за умови, що у нас все окей з нашою специфікацією нашої моделі. Питання залишається відкритим. Яким чином нам підібрати оце бета нульове і бета перше? Ну, давайте
поки що зараз повернемося до цього ще питання, а зараз проведемо певну симуляцію. Спеціально для вас я тут за допомогою мови програмування підготував певну симуляцію. Представте собі, що у нас отут є генеральна сукупність. Тобто це всі-всі-всі спостереження, які у нас є в генеральній сукупності. І ось наше ідеальне рівняння нашої генеральної сукупності. Тобто тут у нас є якісь певні відхилення, ну само собою, що у нас від лінії генеральної сукупності, регресійної лінії генеральної сукупності, у нас є якісь певні відхилення, збурення випадкові. Окей, вони є, і ось ми можемо його описати. Тобто в генеральній сукупності наше лінійне рівняння має такі параметри моделі. Бета нульова дорівнює 0,05, бета перша у нас дорівнює 0,72. Це ідеальний варіант того, що ми хотіли б отримати в результаті нашої вибірки. А тепер що ми робимо? Ми беремо з нашої генеральної сукупності вибірку даних. Тут я не пам'ятаю, скільки там відсоток, які вибірки я взяв, але от умовно тут треба код подивитися там на GitHub, якщо захочете, зможете подивитися ісходний код цієї презентації, там весь код є, ви зможете побачити, як ця штука відбувалася. От, і ми зібрали цю вибірку і намагаємося тепер з допомогою цієї вибірки оцінити, що ж у нас буде відбуватися в генеральній сукупності. Дивіться, що у нас з'являється. Оці показники, вони у нас зафіксовані, тобто це генеральна сукупність, вона незмінна і залишається так, як є. А за допомогою вибірки ми отримали ось такі показники, тобто бета нульовий у нас дорівнює 0 з кришкою, бета нульовий з кришкою у нас дорівнює 0,18, бета перший з кришкою у нас дорівнює 0,73. Ну, досить близько. Правильно? Давайте зробимо ще одну вибірку. Взяли іншу вибірку. І бачимо, що тепер бета нульовий у нас майже повністю збігається, а бета перший, ну, трошки відхиляється. Можемо третій раз зробити таку саму ситуацію. Знову ж таки, і бачимо, що візуально всі ці лінії регресії, вони потрошку, ну, там, начебто наближаються до генеральної сукупності, але все одно в результаті не дають абсолютно точного збігу. Тому що у нас завжди залишається оця похибка лінійної регресії. Похибка моделі. Ну і відповідно спеціально для вас проведемо симуляцію, проведемо таку вибірку 10 тисяч разів. Це такий собі варіант Монте-Карло моделювання симуляції, і в результаті ми отримаємо щось приблизно ось таке. Ось цим чорним кольором це всі наші 10 тисяч регресійних рівнянь, які ми отримали, а оця середня лінія – це те, що у нас було в генеральній сукупності. На що ми можемо тут звернути увагу? Ми можемо звернути увагу на те, що в середньому наші оці регресійні рівняння, 10 всі тисяч, якщо їх взяти всі разом, то вони досить близько в середньому наближаються до генеральної сукупності. І це дуже гарна властивість того, що може оцінювати наша лінійна регресія. Окремі лінії, само собою, що вони досить сильно відрізнялися. Ну, ось, наприклад, була колись якась ось вибірка, от бачите, ось вона у нас, яка, ну, дуже сильно відрізнялося. Тобто там кут нахилу і інтерсепт був точно відрізнявся від того, що ми маємо в генеральній сукупності. І тут так само в негативну, верніше, в позитивну сторону, так само було декілька таких рівнянь, декілька таких зміщених вибірок, за котрих ми отримали, очевидно, неефективний результат нашого моделювання. Але в середньому ми наближаємося до такого до тієї ситуації, що у нас дійсно відбувалося в генеральній сукупності. Окей, ну начебто все супер, все працює, але все одно у нас залишається якась повна невизначеність, тому що ми все одно досягти генеральної сукупності не можемо, і відповідно це у нас є якесь певне наближення, оці бета з кришкою, котрі ми отримаємо, це якесь певне наближення до генеральної сукупності. Сподіваюся, що я максимально прозоро пояснив, що у вас там відбувається, що ж там взагалі відбувається в оцих вибірках генеральної сукупності, чому ми взагалі співставляємо генеральну сукупність і вибірку і тому подібне. І відповідно, коли ми збираємо ці вибірки, у нас з'являється певна невизначеність. Невизначеність в чому? Тому що невідомо, яку ми вибірку зараз з вами зібрали. Хорошу вибірку, погану вибірку. От є у нас вибірка даних, ми там опитування зробили якісь певне, або з нашого бази даних зібрали якусь певну вибірку даних, і за допомогою них ми намагаємось там для бізнесу щось пояснити. А бізнес досить часто хоче отримати відповідь, а що ж там взагалі відбулося, чому там взагалі так відбувається. От, і відповідно у нас з'являється регресійний аналіз, і ми намагаємося за допомогою всяких хитрих підходів
спробувати пояснити, що у нас там відбувається. Окей, про співставлення генеральної сукупності і вибірки ми з вами поговорили, і тепер давайте повернемося до того питання, яким же чином ми можемо оцінювати оці параметри моделі вибірки і отримувати ці наближені значення. Ну, взагалі-то, я думаю, що ви чули про таку штуку, як МНК, метод найменших квадратів. Знову ж таки, поставте плюсик, хто знає, що це таке. В більшості випадків використовується саме цей метод найменших квадратів. Зараз поясню, в чому він заключається, на всяк випадок нагадаю. Але насправді це не єдиний варіант того, як ми можемо оцінювати оці параметри моделі. Тому що якщо повернутися до машинного навчання, яке якраз ну, паралельно, вам там будуть розповідати про градієнтні спуски, про стохастичні градієнтні спуски і тому подібне. Різні-різні варіанти того, як ми можемо досягати оцих оптимальних параметрів моделі. Але суть полягає в тому, що нам необхідно підібрати якусь таку оптимальну лінію за нашою вибіркою, яка буде якнайкраще проходити через оці точки на екрані. Як це ми можемо зробити? Ну, насправді нам потрібно вивести якусь певну метрику для цього, яку ми будемо мінімізовувати. Для цього, як правило, використовується сума квадратів відхилення і ISS. І, відповідно, ну, оця ISS – це сума квадратів відхилення. Як вона рахується? Вона рахується наступним чином. Ми від кожного нашого значення вибірки віднімаємо те, що у нас є, відповідно, по моделі повертається. І ми намагаємося мінімізувати цей міру відхилення. В цьому є і суть оцього методу найменших квадратів. Зараз візуально вам покажу, як все це взагалі відбувається. І у цього методу найменших квадратів є низка припущень і є певні умови використання, є декілька плюсів. Ну, є мінуси, само собою, що як і завжди. Оцінка МНК, вона є незміщеною. Це дуже важливо. Зміщеність, ми трошки пізніше, я повернемося ще до цього питання, що таке зміщена і незміщена оцінка. І цей МНК, він є найкращим лінійним незміщеним оцінювачем. Тобто, насправді, ми можемо оцінювати багатьма підходами, але саме серед лінійних підходів цей варіант є один з найкращих. Але за певних умов використання саме цього МНК. Давайте представимо, що у нас є вибірка даних, ну, приблизно така сама, як було у нас до цього. Згенерували ми такі певні дані, і ось ми можемо побудувати якусь довільну лінію. Очевидно, що зараз вона, ну, напевно, не дуже оптимальна. Ми могли б тут взяти лінійку і провести умовно якусь оптимальну, але само собою, що, наприклад, от зараз ми отримали таке рівняння, і очевидно, що воно дає якусь певну похибку. Ця похибка, вона буде вимірюватися мірою цього відхилення від кожної точки до цього рівняння. Ми отримали ці похибки, і відповідно ми можемо якось змінювати ці коефіцієнти. Нагадаю, що з точки зору рівняння у нас оці бета нульове і бета перше відповідає за наступне. Бета нульове – це у нас точка перетину з вісю ординат, а бета перше – це кут нахилу. Ну, відповідно, бета нульове – це чому дорівнює y, якщо x дорівнює нулю, ну, тобто, якщо тут ще наболювати вісь y і x, то це якраз оця точка перетину з вісю y. А бета перше – це саме цей кут нахилу. Ну, відповідно, ми можемо взагалі провести таку задачу оптимізації, перебрати всі можливі комбінації бета нульового і бета першого, хоча насправді перебирати всі підряд не має сенсу, краще використати якісь підходи параметричні і неперпендикулярні. Ну, коротше, ми намагаємося зійтися до якогось мінімуму. І, відповідно, ось можемо перебирати різні-різні варіанти, і, само собою, що кожен з них буде давати якісь показники відхилення. Вони по-різному. Десь вони будуть давати в плюс, десь будуть давати в мінус. Чому ми взагалі беремо саме оцей похибку в квадраті? Можливо, хтось знає, можливо, хтось прокоментує, чому ми беремо саме похибку в квадраті. Насправді, могли б взяти і дещо інше, але насправді ми беремо похибку в квадраті, тому що саме цей квадрат, він штрафує сильніше, коротше, чим далі наша лінія регресії знаходиться від сукупності, тим сильніше, коротше, чим сильніше відхилення, тим сильніший штраф.
саме за рахунок того, що ми беремо квадрати. Насправді, ми могли б взяти, наприклад, не квадрати, а абсолютні значення. Ну і в деяких випадках таку штуку ми можемо так само використовувати, але там, знову ж таки, є певні нюанси, тому що така функція, вона буде не визначена в нулі, і через це є певні проблеми суто математичні. Саме тому досить часто саме беруть суму квадратів відхилення. Можна було б взяти сума там четвертої степені, шостої, десятої і тому подібне, але там, знову ж таки, з'являються певні додаткові проблеми, і в більшості випадків саме ця сума квадратів відхилення для лінійності взаємозв'язку дає найкращі результати. І ось начебто ми отримали оптимальні значення. Ми бачимо, що виглядає так, що наче наше рівняння описує непогано нашу сукупність, нашу вибірку, і ми отримали якісь там певні комбінації бета-нульового і бета-першого. Тобто, взагалі-то, задача методу найменших квадратів – це мінімізація суми квадратів залишків шляхом перебору цих параметрів моделі бета-нульової і бета-першого, відповідно, інтерсепту і куту нахилу. Ми можемо все це показати математично, тобто якщо ми беремо, ми знаємо, що сума квадратів відхилення у нас записана наступним чином, ми знаємо, як вона вимірюється, ми тепер можемо цю ліву частину переписати за допомогою лінійного рівняння, тобто математично бачимо, що все залишається на своєму місці, і в результаті отримати ось таке квадратичне рівняння. Ну і як ми можемо всю цю історію мінімізувати? Ну, взагалі-то, ми можемо взяти похідну по бету. Ну, нам потрібно знайти оці бета-нульове і бета-перше. Як їх знайти, треба вирішити це рівняння. Для того, щоб його вирішити, нам необхідно в будь-якому випадку використати похідні. Ми беремо похідну по бета-нульового з цієї функції, і ми отримаємо ось таке чудове рівняння. Ну і відповідно тут у нас є x середнє і кількість спостережень. Ну і здається так, що нічого тут складного взагалі у нас не залишається. І відповідно для того, щоб у нас було сходження, ми прирівнюємо цю похідну до нуля, і в результаті отримаємо, що бета нульовий, рівняння бета нульового у нас буде виглядати, буде виражатися через y-середнє і через бета перший. Тобто цей інтерсепт, точка перетину з Y, вона взагалі виражає, можна його вирізати через Y-середній і X-середній, і залишається тільки знайти бета-перший. Тепер поговоримо про бета-перший, як він розраховується. Знову ж таки, беремо похідну по бета-перший, отримаємо рівняння, знову ж таки, його прирівнюємо до нуля, ну і відповідно, далі необхідно визначити, що ж у нас там залишається. В результаті ми отримаємо, ну, я вже тут сильно зупинятися не буду на цих виводах, ми отримаємо ось таке просте рівняння, де зустрічаються тільки ікси, ігреки і їхні середні значення. Ну, здається, що якщо у нас є вибірка ігреків і іксів, то нічого складного у нас не залишається. Але як бачимо, з точки зору математики, тут нічого прямо архіскладного взагалі-то немає. Ну, і якщо ми знаємо бета перше, то розрахувати бета нульове ми вже точно з вами можемо. Все окей. Ось у нас є для парної лінійної регресії вивід бета нульового і бета першого. Ми можемо тепер за допомогою МНК в будь-який момент навіть на папірці розрахувати всі ці показники, само собою, з якоюсь певною точністю, з якимось певними округленнями. Але якщо у нас є все ж таки мови програмування, то нащо нам мучитися з папером, якщо ми можемо все це з вами порахувати і за допомогою мов програмування. Окей. Тепер властивості та припущення, які у нас з'являються в методі найменших квадратів. Значить, якщо тут треба взагалі-то згадати про таку штуку, як функція щільності розподілу. Функція щільності розподілу позначається як PDF, описує ймовірність знаходження якоїсь певної неперервної випадкової величини і має якийсь певний діапазон значень. Площа під цією кривою дорівнює одиниці, ну і відповідно ці функції щільності розподілу, вони характеризують розподіл ймовірностей. І ми знаємо досить багато функцій, ну, різноманітних розподілів. Т-розподіл, Х-квадрат розподіл, F-розподіл, ну і, коротше, інші різноманітні. Ті, я сподіваюся, котрі ви коли-небудь, принаймні, з ними нормальний розподіл, до речі, найчастіше, який використовується. Ось. І якщо ми зараз просто візьмемо якусь там випадкову величину, то, в принципі, ось так буде випадково нормально розподілену величину. Ми будемо мати в ній якісь там середнє значення, яке буде знаходитися в районі нуля. І, відповідно, за допомогою
функції щільності розподів, ми можемо визначати йому вірність того, що наш якийсь випадковий показник X може знаходитися в межах від мінус 2 до 0. Тобто візуально це буде виглядати наступним чином. Ось наша функція щільності розподілу, ось наш діапазон від мінус 2 до 2, і ось площа під цією кривою, вона дорівнює 0,48. Відповідно, що це означає? Через інтеграли все це рахується, що з ймовірністю 48% наш x буде знаходитися в інтервалі від мінус 2 до 0. Ну, відповідно, ми можемо зробити щось інше, наприклад, порахувати ймовірність того, що стандартний нормальний випадковий розподіл. Стандартний нормальний розподіл – це розподіл, в котрого середнє дорівнює нулю, стандартне відхилення дорівнює одиниці. Ось набуває значення від 1,96 до 1,96, і це буде дорівнювати 95%. Тобто ось якраз тут у нас знаходиться 95% наших спостережень всерединці. Ну і навпаки, ми можемо порахувати щось там, за яких умов у нас x буде дорівнювати, за такого розподілу, яка ймовірність того, що x у нас буде більший за двійку, наприклад, для такого розподілу. І в нашому випадку це всього там 2-3%. Тобто досить рідко така ситуація буде з'являтися. Ну, взагалі-то розподілів у нас буває досить багато, і нюансів з'являється багато. І представте собі, що ми намагаємось оцінити невідомий параметр бета, да, якийсь там бета-нульовий, бета-перший, і нам відомі розподіли трьох конкуруючих розподілів. Справа в тому, що коли ми намагаємося перебирати, то ці всі бети, котрі ми отримуємо, вони, як правило, розподілені за нормальним законом розподілу. Але ми можемо взяти різні оцінювачі, і там розподіли вони можуть бути різні. Тобто можуть бути зміщені оцінки, ось, наприклад, істинне значення бета наше ось знаходиться ось тут якимсь там зелененьким кольором у нас наче досить точно оцінює, але при цьому стандартне відхилення досить велике. Тут у нас менше стандартне відхилення, але очевидно, що тут оцінка цієї бети, вона зміщена в праву сторону, тобто є тенденція до завищення цього параметру бети. А тут взагалі якийсь оцінювач говорить, що рожевий оцей оцінювач, він говорить про те, що взагалі ця бета, вона рівномірно розподілена на якомусь певному інтервалі. Відповідно, нам необхідно визначати, яким краще оцінювачем користуватися. Ну і тут, власне, з'являються властивості МНК. Перша властивість – це зміщення. Або навпаки, з якої сторони ми можемо підійти до цього питання. Тобто, яким оцінювачем краще користуватися. Які у нас властивості важливі? Перше – це зміщення. Тобто, щоб в середньому, після багатьох вибірок, оцінювач давав якомога ближче оцей параметр бета до генеральної сукупності. Якомога ближче. Не завжди так відбувається, але тим не менш, нам ця штука дуже важлива, саме з точки зору того, що нам необхідно точно оцінювати цей параметр генеральної сукупності. Інтерпретація у нас має залишатися. Якщо більш формально підійти до цього питання, то чи дорівнює середнє значення розподілу оцінювача параметра? Ну, відповідно, у нас оце зміщення, воно має приблизно мінімізуватися. Тобто, якщо говорити про зміщення, у нас є зміщена оцінка і у нас є незміщена оцінка. Зміщена оцінка – це коли у нас математичне сподівання цього параметру дорівнює параметру генеральної сукупності, а зміщена оцінка – це коли він не дорівнює. І відповідно, якщо говорити з точки зору інтерпретації, другий варіант для нас є неефективним. Чому? Тому що якщо нам важливо інтерпретувати цей параметр, який ми отримали, то той, який буде зміщеним, він буде нам давати містифікації якісь певні. Ну, наприклад, може бути взагалі з іншим знаком, з мінусом, наприклад, або навпаки з плюсом, і відповідно ми будемо неправильно інтерпретувати наші результати. Це досить серйозна проблема. Друга властивість, котра для нас є важливою, це дисперсія або міра відхилення. Ну, знову ж таки, нам потрібно оцінювати не тільки центральну тенденцію, тобто якісь певні середні, нам потрібно оцінювати і дисперсію оцінювача. Чим менше ця дисперсія, тим при постійному переборі наших вибірок ми оцінюємо менший розкид,
Тобто те, що я вам графік з 10 тисячами симуляцій показував, тобто чим менша дисперсія, тим ближче наші всі оці криві, прямі, вірніше, будуть до лінії генеральної сукупності. Але все одно у нас залишається якась певна міра відхилення. І нам про неї так само необхідно пам'ятати. І ось тут якраз два оцінювача. Вони обидва є незміщеними, але в рожевого, очевидно, що дисперсія є менша, і в даному випадку вона краще буде підходити для оцінки нашого параметру моделі. Для цього потрібно, про ці два моменти потрібно постійно говорити. Взагалі у нас є такий компроміс зміщення дисперсії. Трейд-офф в машинному навчанні, він так само досить сильно використовується, але якщо в машинному навчанні у нас є своя специфіка, то ми в статистиці більше уваги приділяємо саме незміщеним оцінкам. Нам важливо отримати ту оцінку, котра буде незміщеною, саме з точки зору статистики. В машинному навчанні там все ж таки більше думають про цей компроміс між зміщенням і дисперсією. Ну і ось відповідно, що для нас буде краще? Зміщена оцінка з меншою дисперсією, чи все ж таки точно, більш точна оцінка, але з більшою дисперсією. В нашому випадку другий варіант, саме з точки зору статистичного виводу, не, він в даному випадку є важливіший. І тепер повертаємося саме до властивостей МНК. МНК є незміщеною оцінкою, тобто за певних умов вона дає незміщену оцінку. І МНК має мінімальне відхилення серед всіх незміщених лінійних оцінювачів. Але, як завжди, у нас тут є ложка дьогтю. Саме з тої точки зору, що нам необхідно, щоб виконувалися певні властивості. І ці властивості не завжди спрацьовують, на жаль. Значить, перша властивість, яка нам важлива, це щоб зв'язок генеральної сукупності, в генеральній сукупності він був лінійним. Ну і насправді ми не завжди взагалі маємо доступ до генеральної сукупності, і взагалі з'являються певні проблеми з цим, тому що у нас немає генеральної сукупності, але ми можемо тільки припустити, що там дійсно є лінійність взаємозв'язку. Наша змінна є незалежною від оцих випадкових збурень. Тобто математичне сподівання наших збурень в залежності від іксів має дорівнювати нулю. Тобто X не має впливу на самі ці випадкові збурення. Зміна X має варіацію, і якщо є декілька пояснюючих змінних, вони не є абсолютно колінарними. Така штука, вона називається мультиколінарність. Якщо ми говоримо про математичну модель, де у нас буде використовуватися декілька іксів, то там додаткове обмеження накладається, що наші ікси мають бути колінарними, тобто незалежними один від одного. А взагалі, якщо говорити про якісь такі певні системи економічні, політичні і тому подібне, це що ми можемо досліджувати, то взагалі тут досить складно знайти такі ікси, які були абсолютно незалежними. Все в нашому всесвіті взаємопов'язане. І, відповідно, абсолютно колінарних змінних, напевно, що не існує, але ми намагаємося досягти. Тобто вже бачимо, що для того, щоб МНК був незміщеним і там все з ним було чудово, досить серйозні обмеження з'являються. І, відповідно, збурення генеральної сукупності, незалежні та однакові розподілення за нормальним законом розподілу. Тобто всі оці випадкові збурення генеральної сукупності в середньому мають дорівнювати нулю і з якоюсь певною постійною дисперсією. Тобто тут має з'являтися ще й така штука, як гетероскедастичність. Можливо, ви колись таку штуку чули. Якщо чули, то супер. Якщо не чули, то окремо ще буду вам розповідати, що це таке, але вже не на лекції, а вже на якихось конкретних прикладах або додатково якісь такі штуки буду розповідати. Окей. Різні припущення серед цих чотирьох для нас мають вплив на різні характеристики нашого методу найменших квадратів. І, відповідно, перший, другий, третій роблять МНК незміщеним, а четвертий дає нам незміщену оцінку для дисперсії наших оцінок МНК. Тобто у нас в оцих оцінках є своя певна дисперсія, і, відповідно, вона дає оцю незміщеність. Зафіксували, треба цю штуку запам'ятати, тому що це досить важливо, і ми над цим будемо працювати. Для більшості випадків нам найголовніше, щоб
наші ікси були екзогенними. Тобто наші збурення не залежали від наших, відповідно, у цих іксів. Але що це означає насправді? Насправді це означає, що при будь-якому значенні іксів все наше оце математичне сподівання випадкових збурень має дорівнювати нулю. Тобто, чи це ікс буде неперервна величина, чи це ікс буде якась бінарна величина, у нас завжди це математичне сподівання має дорівнювати нулю. І якщо подивитися на всю цю штуку графічно, то ось якраз по осі X, Y у нас є різні варіанти того, що у нас може бути з нашими збуреннями по X, тобто по X у нас є збурення, по Y у нас є різні варіанти наших X. І ось бачимо, що в середньому у нас завжди дорівнює нулю при будь-якому значенні X, але при цьому вони всі розподілені, ну, щось схоже на нормальне, хоча не завжди. Очевидно, що не завжди така штука буде відбуватися. А от коли у нас зміна, вона є не незалежна, відповідно, X впливає все ж таки на ці збурення, то ці збурення починають зміщуватися. Ну, відповідно, при X мінус 4 у нас бачимо, що зміщення в ліву сторону, там в середньому дорівнює, це збурення буде дорівнювати мінус 2. І це є серйозною проблемою. Окей. Що у нас ще з вами залишається? У нас залишається з вами ще невизначеність та похибки. І, відповідно, давайте ще про них поговоримо. До цього моменту ми дізналися, що у нас є така штука, як МНК. Ми дізналися, що ми за допомогою МНК можемо оцінювати наші коефіцієнти. І на даний момент ми можемо зібрати дані, побудувати якусь просту математичну модель, побудувати якусь візуалізацію, оцінити параметри моделі. І все, начебто, на цьому могли б закінчити, все супер, але насправді світ регресійного аналізу на цьому тільки починається. Ми можемо досить багато чого зробити за допомогою таких математичних моделей і навіть простих лінійних моделей ми можемо зробити за допомогою них досить багато чого цікавого. Ми можемо тут перевірити, наскільки ми можемо бути впевнені в точності наших оцінок. Тобто ми отримали ці бета з кришками, і ми можемо переконатися, наскільки вони точно відповідають тому, що у нас відбувається в генеральній сукупності. Тому що є широкий спектр задач, де саме цей вплив для нас є дуже, саме ця інтерпретація, вона є дуже-дуже важливою. І з іншої сторони, ми можемо подивитися на те, наскільки наша модель пояснює зміну Y. І це вже ближче до машинного навчання. Тобто ми можемо подавати якусь там неймовірну складну математичну модель, і вона буде там якось пояснювати, але у нас буде втрачатися інтерпретованість. І тут ми можемо зробити або, знову ж таки, будувати якісь зрізані моделі. Ну, коротше, тут підходів насправді існує досить-досить багато, і все залежить від того, яку ціль ми ставимо перед собою. Ну і відповідно, ми здебільшого будемо цікавитися саме точністю наших оцінок. В статистичному виводі нас цікавить саме точність наших оцінок, а не те, наскільки ми там точно можемо описати наш Y за допомогою цієї математичної моделі, хоча і цей факт нам все одно покою залишати не буде. Тому, в принципі, ми можемо ще попрацювати над чим? Над похибками, оскільки у нас є модель, у нас є реальні значення, у нас вибірки, у нас є те, що нам повертає математична модель, ми можемо за допомогою наших оцих похибок дістатися досить багато цікавого і спробувати формалізувати все це. Спочатку ми можемо оцінити дисперсію нашої математичної моделі. Для цього будемо використовувати суму квадратів відхилення, як бачимо, і це ми отримаємо в результаті цей параметр, цей показник S в квадраті, який, власне, і є якимось так певним наближенням до дисперсії. Тут у нас по формулі, що з'являється, у нас є сума квадратів відхилення, сподіваюся, для вас це вже в чисельнику зрозуміло, що це таке. N – це кількість спостережень, K – це у нас складність нашої математичної моделі. Поки що ми дивимося тільки на лінійну просту модель, де у нас є тільки бета нульова і бета перша, де у нас є тільки Y і тільки один X, і відповідно K в даному випадку у нас дорівнює нулю. І відповідно ми можемо оцінити оцю дисперсію в квадраті, яка буде незміщеною оцінкою
дисперсії випадкових збурень генеральної сукупності. Бачите, оце дисперсія збурень – це оця оцінка вона. Так вона записується. І оця наша оцінка S квадраті за допомогою вибірки, вона має якби відповідати за оці випадкові збурення генеральної сукупності. Ну і відповідно, окрім цього, ми можемо ще й оцінити дисперсію кожного параметру моделі, не тільки бета-1, але і бета-0 і тому подібне. Як ми можемо це зробити? Ну, насправді ми можемо взяти оцю дисперсію моделі і поділити на суму, грубо кажучи, на дисперсію по х. Відповідно, це буде говорити якісь, ми можемо вже говорити про якісь певні інтервали зміни нашого бета-1 при симуляції цих відповідних вибірок. Це досить важлива штука, тому що чим ширший цей діапазон, тим більше того, що у нас може відбутися при постійних вибірках даних. І, наприклад, при іншій вибірці у нас взагалі може бути інший бета-1 і отриматися з іншим знаком. Це може бути для нас серйозною проблемою. І найчастіше ми використовуємо саме стандартну похибку параметрів моделі SE. Стандарт error параметру моделі, він рахується як корінь квадратний з дисперсією. І, відповідно, стандартна похибка оцінювача – це стандартне відхилення розподілу оцінювача. Ну, тут, я думаю, що нічого складного немає. Формула виглядає наступним чином. І, секунду, перепрошую. І, відповідно, ця штука для нас важлива. Як ми можемо порахувати МНК і вивести різноманітні статистики за допомогою Python? Варіантів неймовірна кількість. У нас є, як правило, два основних модуля, котрими будемо користуватися, це StatsModels і SciPy. Escalier, він для машинного навчання більше підходить, тому до нього ми майже звертатися не будемо. В StatsModels ми можемо оцінити МНК і отримати якусь певну статистику у вигляді формули. Для цього ми використовуємо SMF, ну таке скорочення, да, через формулу, тобто оцінювання, оцінювання МНК за допомогою формули. Це буде досить близьке те, що ви, можливо, вже бачили в моєму програмуванні R. Відповідно, можна зробити те ж саме і за допомогою масивів, але мені здається, що перший варіант, він кращий. В SciPy так само можна всю цю штуку зробити, але там підтримується тільки парна регресія, оскільки у нас далі з вами ще буде множинна регресія, тому сюди звертатися не найкращий варіант. Ну і лінійну регресію ми так само тут можемо подавати і за допомогою Scalar. Відповідно, ми будемо використовувати з вами стандартну похибку оцінок параметрів моделі, не тільки бета-1, але й бета-0, і відповідно можемо що тепер зробити з ними. Ми можемо перевіряти якісь певні гіпотези, оскільки у нас є розподіл, і ми можемо будувати довірчі інтервали до цих параметрів моделі. Чому це взагалі важливо? Давайте поговоримо про довірчі інтервали. Справа в тому, що дивіться, коли я вам проводив симуляцію, ви бачили, що у нас оці бети, вони постійно, в залежності від вибірки, вони будуть там десь великими, десь меншими і тому подібне. І нам важливо цей розкид. Тобто ми отримаємо якось середнє значення, а нам важливо ще знати і про певні межі зміни цього показника. Відповідно, ми можемо подавати довірчі інтервали з якоюсь певною статистичною значущістю, як правило, це, як правило, 95%. Тобто, на що нам взагалі потрібен довірчий інтервал для оцінок параметрів моделі лінійної регресії? Він нам буде говорити про те, що з такою-то ймовірністю на показник, істинний показник параметру моделі генеральної сукупності буде знаходитися в цьому інтервалі, незалежно від того, яку ми зараз з вами вибірку зібрали. Рахується це за допомогою ось такої формули, тобто ми від нашого параметру моделі спочатку віднімаємо, потім додаємо певну табличне значення та критерію за певних умов і множимо все це на стандартну похибку оцінок параметрів моделі. Тобто у нас є фактично цей бета-1, це центральна тенденція, і ми до центральної тенденції спочатку віднімаємо якийсь певний інтервал, а потім додаємо. І, відповідно, отримаємо якісь певні межі, адекватні межі зміни
цього довірчого інтервалу. Ну і відповідно, давайте ось подивимося, що у нас відбувається вся ця штука візуально. Будемо будувати довірчий інтервал для нижньої межі альфа, одиниці мінус альфа для бета першої. Ну ось, наприклад, якщо у нас є всього 100 спостережень, то табличне значення для те критерії студента за таких умов, тобто у нас цього є два параметри моделі, у нас лінійна регресія, тобто k дорівнює 2, і тут ми беремо альфа на 2. Оскільки ми беремо альфа на 2, ну, ступені свободи, відповідно, це наше n-m, а ступені, а альфу ми беремо альфу на 2, тому що ми беремо зараз тільки ліву частину. Відповідно, це у нас буде мінус 1,98. Окей, тобто що нам залишається? Нам потрібно від нашого параметру моделі, який ми отримали, відняти табличне значення критерію студента і помножити на стандартне відхилення. Ми отримаємо приблизно таке значення. Ну, умовно для того, що у нас там бета перший в районі нуля знаходиться. А, відповідно, вся ця історія у нас знаходиться ось тут. Оця центральна таблиця, вона другою йде. Тут ви можете в квадратних дужках звернутися після summary, написати одиничка, і відповідно вам буде повертатися саме оця таблиця. У нас тут є параметри моделі. Це у нас бета нульовий, це у нас бета перший. У нас є стандартне відхилення. Відповідно, стандартне відхилення бета нульового, стандартна похибка, перепрошую, бета першого. І у нас ось є відповідні довірчі інтервали для бета нульового і бета першого. Тобто, з точки зору інтерпретації, що ми можемо сказати, що істинні значення генеральної сукупності, вони будуть знаходитися, з ймовірністю 95%, будуть знаходитися ось в цьому інтервалі. Але тут може з'явитися певна проблема, і зараз ми ще про цю проблему поговоримо. Поки що все зрозуміло, сподіваюся. Треба щось уточнювати. На що нам потрібні довірчі інтервали? Окей, тобто дивіться, ми отримали, що для нашої там умовної якоїсь вибірки даних, да, у нас бета перший може змінити там, що довірчий інтервал дає нам область, інтервал, в якому ми з певною мірою ймовірності довіряємо тому, що у нас істинні параметри моделі будуть знаходитися в цьому інтервалі. Тобто у нас від 0,5 до 0,8, ну 58-85, буде знаходитися істинні значення генеральної сукупності. Це досить важлива штука, тому що ми вже тепер можемо проводити якусь певну інтерпретацію, але у нас з'являються певні проблеми. Справа в тому, зараз давайте ще на симуляції подивимося, що у нас відбувається з нашими цими довірчими інтервалами. Давайте на тих самих вибірках ми зробимо 10 тисяч вибірок, побудуємо до кожної вибірки лінійну регресію, з цих лінійних регресій порахуємо бета нульове, бета перший, до них порахуємо стандартні похибки, до кожного бета для бета першого, да, порахуємо довірчі інтервали і подивимося, скільки з них у нас будуть відповідати генеральній сукупності. Ну і бачимо, що ось наше бета перше, середнє значення нашого бета першого. Оце всі довірчі інтервали сірим замальовані, де вони дійсно є, не виходять за межі там довірчого інтервалу. І ось якраз в 97,5% випадків ми отримували дійсно правильні результати істинного значення бета першого. Що це говорить? Що при постійній симуляції ми тільки в 2,5% помилялися. З 10 тисяч ми всього 2,5% помилилися в тому, як ми отримали ці істинні параметри бета першого. Тобто, як бачимо, все це знаходиться в межах 5%, тобто ми задали оці альфу 5%. 0,05. Ну і відповідно я отримав, що всього-то ми помилилися у 2,5%. Тобто досить точно, досить адекватно, і можемо такою штукою користуватися. Але крім цього, що начебто ми можемо отримувати довірчі інтервали, ми можемо проводити ще й певні статистичні гіпотези. І справа в тому, що оці довірчі інтервали нам в цьому так само можуть допомагати. Багато існує різноманітних досліджень, які нам потрібно перевіряти, чи дійсно правильні там параметри моделі ми отримали, чи можемо ми їм довіряти і так далі і тому подібне. Ну і
Тут я вам навожу декілька прикладів, тобто там чи збільшення присутності поліції в місті зменшує злочинність, чи будівництво гігантської стіни зменшує злочинність, тобто це для Сполучених Штатів, можливо, а можливо для нас коли-небудь така штука може знадобитися, і тому подібне, і так далі. Тобто тут насправді досліджень може бути досить багато, і нам важливо, чи дійсно впливає той, що ми зробили, то якийсь факт. Тобто, ну, фактично собі такий АБ-тест, да, проводимо, що чи дійсно той вплив, котрий у нас з'являється, він дійсно вплинув на той результат, котрий ми хочемо оцінити. Взагалі взаємозв'язок між лінійною регресією і АБ-тестами, він досить сильний, і я, можливо, скину вам ще якісь певні додаткові матеріали, щоб ви з цього брали. Тобто нам необхідно побудувати надійні якісь певні такі параметри моделі, знайти, котрі ми дійсно можемо довіряти. І для цього у нас насправді з'являється тест-статистика для параметру моделі, і вона говорить про те, що чи відрізняється наш параметр моделі від нуля. Тут, я думаю, що те критерій у вас був на попередньому семестрі. Те критерій студента рахували ви? Да, був. Да, ну ось фактично він так само. Да, тобто це той самий, як бачимо по формулі, фактично той самий та критерій. Єдина відмінність, що там вирахували для двох вибірок, як правило, або там відмінності від нуля, ну коротше, там по-різному можна було порахувати. Тут фактично те ж саме, тільки у нас від певної константи. А ця константа у нас фактично має дорівнювати нулю. Тобто взаємозв'язок, як правило, залишається. Тобто вся ця статистика, вона пронизана і взаємопов'язана між собою, але в регресійному аналізі саме, що ми хочемо оцінити. За допомогою те критерія, ми хочемо оцінити, чи дорівнює наша ця нульова гіпотеза, говорить про те, що бета нульовий дорівнює або не дорівнює, в залежності від того, яким критерієм будемо користуватися, якомусь конкретному значенню. Але, як правило, ми порівнюємо з нулем. Чому? Ну, тому що, якщо ми повернемося до рівняння регресії, якщо якийсь наш параметр моделі з якоюсь певною ймовірністю може дорівнювати нулю, що це означає? Ну, що очевидно, що цей X взагалі не впливає на наш результат. І оце вже досить гарне підґрунтя до використання різноманітних статистичних тестів для того, щоб дійсно оцінити, чи впливає якийсь певний вплив, якийсь наш певний експеримент на те, що ми будемо отримувати в результаті. От. І взагалі то ми, як правило, будемо використовувати двосторонній тест. І якщо наша тестова статистика розрахункова більше за табличне значення, то ми можемо відхиляти нульову гіпотезу про те, що у нас наш параметр моделі не дорівнює нулю. І так далі. Ну, відповідно, де вся ця штука у нас знаходиться? Вона у нас знаходиться ось тут. Ось наш Т-критерій. В даному випадку, оскільки ми порівнюємо з новим, тобто нульова гіпотеза говорить про те, що у нас бета, якийсь бета, якась бета. В даному випадку ми оцінюємо бета першу, вона дорівнює нулю. Тобто, що це говорить? Що ми взяли вибірку даних, отримали за допомогою цієї вибірки даних отакий показник 0,72. І тепер хочемо оцінити, а чи дійсно він є статистично значущий, а не випадково ми отримали саме такий показник. У нас є його похибка, і ми можемо порахувати те критерії. Ну, рахується він досить просто, оскільки ми порівнюємо з новим, то фактично ми просто 0,72 віднімаємо 0 і ділимо на стандартне відхилення. Ну, за рахунок того, що у нас там по рівнянню ось тут є 0, ну, нам фактично ця штука використовуватися не потрібно. Відповідно, ми просто ділимо бета на стандартне відхилення і отримуємо цей Т-критерій. Ну, і далі ми взагалі-то до цього Т-критерію отримуємо P-value. Або порівнюємо з табличним значенням, але дивитися в таблиці незручно, тому краще використовуємо, як правило, саме p-value. До речі, звертаю вашу увагу, що ось наш коефіцієнт бета-нульовий, у нього стандартне відхилення 0,05, те критерій в нього досить маленький, бачимо, що p-value у нього 0,4. Це говорить про те, що в генеральній сукупності ми не можемо відкинути гіпотезу про те, що в генеральній сукупності бета-нульовий дорівнює нулю. Ну і це, до речі, видно, аналогічна ситуація, її видно ось тут у довірчих інтервалах. Тобто, як можна просто по довірчим інтервалам подивитися, чи p-value у нас буде меншим за 0,05 або більшим за 0,05, просто дивіться, чи перетинає ваш довірчий інтервал 0. Якщо перетинає, то очевидно, про що це говорить, що є ймовірність того, що в генеральній сукупності ваш параметр моделі дорівнює
нулю. А якщо є така ймовірність, відповідно, це говорить про те, що такий-то параметр моделі, він є статистично незначущий. Ну, для X в даному випадку ми можемо сказати, що у нас все окей, і ми можемо продовжити. Значить, знову ж таки, ми можемо порахувати для... Ага, тут щось він у мене не порахував. Тут мало бути число, але щось воно не вивело. Мабуть, я десь забув якусь скобочку поставити. Окей, я потім подивлюся, тут пробіл потрібно, скоріше все було поставити. Окей. І що ми отримаємо в результаті? Ось в результаті ми отримаємо, що ми дали рівень значущості там 0,05, дивимося тільки ліву сторону, і відповідно всього в 2,1% ми отримали вихід за оцю межу. Тобто всього в 2,1% ми помилялися. Відповідно, цього для нас достатньо. Ми можемо дійсно довіряти такому рівнянню регресії. Це говорить про те, що тепер оцей бета перший ми можемо спробувати з допомогою нього пояснити, що у нас там відбувається. Тобто про інтерпретацію будемо говорити трошки ще пізніше. Так, тут ще декілька слайдів залишилося. Давайте я пролістаю. Це функція розподілу нашого p-value. І у нас ще є така штука, як F-тест, але давайте, напевно, що F-тест я розповім вже вам наступного разу, або, можливо, вам завтра на практиці про F-тест, тому що він ближче до множинної регресії. Окей, питання. У вас питання до мене по цьому матеріалу. Питань немає? Окей. По матеріалу ні, але організація.